банку хтось додумався написати смс: приходьте, ми вас дуже чекаємо. Це сталося тому, що ви вирішили прийти сьогодні об 11 ранку сюди. Тому жовтень буде відновлений. Жодна шпана не зможе перетворити його в якийсь торгівельний центр чи там якась багатоповерхівка, яку вже змогли набудувати на Подолі. Ми відстоїмо жовтень, і я вам гарантую, що ми як фракція Самопомочі зробимо все від нас залежне. Я персонально зроблю все від мене залежне, щоб відбулося саме так. Я щиро дякую вам, громада, щиро дякую. Дякую Сергію Висоцькому.